Стелися барвінку від хати до хати. Просили вас мама, просили вас тато. І ми вас просимо, приходіть до нас на весілля. Стелися барвінку від хати до хати. Просили вас мама, просили вас тато. І ми вас просимо, приходіть до нас на весілля. Стелися барвінку від хати до хати. Просили вас мама, просили вас тато. І ми вас просимо, приходіть до нас на весілля. Дякую, веселіться, здоров'я і вам Бог допомагає. Всі готові? Готові. Так, це найбільше має. Іди з тебе на руці, Саша, тебе на рукаві, от на руці, бачиш? Сама ти не бачиш. Дякую, що вшили до цих вінок. Тож всіх запрошую до святкового столу, до Божого здоров'я. Всього найкраще. Прошу. Дякую. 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 Дякую.